С вами компания «Электромотор». Давайте разом сегодня разберемся в сериях, какие выпускает одесское предприятие «Эликс». Значит, стабилизаторы напруги, у них в основном три серии. Первая серия – это гибрид. Это самая такая простенькая серия. А вот в гибриде есть стабилизаторы на 7 ступеней и на 9 ступеней. Соответственно, бачим, какая потужность, диапазон праці від 110 чи 130 до 300 чи 310 вольт. Це в тому диапазоні вони срабатують. І бачимо, що погрешність у цих стабілізаторів десь плюс-мінус 7,5%. Запам'ятаємо цю величину. Крім того, є торгова марка мережик. Оце вони виробляють на замовлення для одного крупного ділера в Києві. От. Далі йде серія Ампер. Серія Ампер дуже середня, має дуже багато величезну лінійку. От. І, в принципі, до 16 ступеней серія виробляється. Погрешить в середньому 3,5 до 2,7%. Тобто погрешить те, що видає вихідне напряження на виході. Бачимо, чим більше ступеней, тим дорожче сам стабілізатор напруги. І преміальна серія – це серія Герц. Тобто Елікс Герц – це преміальна серія. Починається вона від 16 і до 36 ступеней. Дуже дорогі, ну, наприклад, давайте подивимось, не будемо там, 11 кВт, герц на 36 ступені стоїть 35 тисяч гривень. А 11 кВт серії Ампер стоїть 27 тисяч, то практично 30% дорожче. То есть три серии: Эликс Герц, Эликс Ампер и Эликс Гибрид. Это основные отличия. В основном продажи идут в среднем. То есть Ампер, Эликс Ампер самая продаваемая. Эликс Ампер на 9 ступеней. Ну, в нашей компании продается больше всего. Эликс Ампер 9-11 кВт – це, ну, топи продаж. А що ще хочеться сказати, що по Еліксам везде рекомендовані розничні ціни. Тож, якщо ви виберете модельку, наприклад, Ампер, там, ну, любу, от. Тут от ціна 15900, то ту ціну ви должны поставить, зазвичай, абсолютно все, кто торгует этими стабилизаторами. Ну, в общем, друзья, такое коротенькое видео. Если оно вам понравилось, если оно вам помогло разобраться с этими марками и сериями, то мне очень приятно. Поставьте подобайку и подпишитесь на наш канал.